Дійсно так, я з вами згоден, тому що наші IT-технології, наші, наші програмісти, наші, ну, наша, взагалі, наша молода генерація, це, це, це вже покоління незалежної України це дуже здібні люди. І саме їх потенціал це той потенціал, який використовуємо і необхідно використовувати для проведення. Не не просто так кібератак, а для кіберзахисту від від наших ворогів. Угу. Дякую Дякую. і вам дякую. А, У нас на зв'язку був Вадим Скібіцький, заступник директор департаменту головного управління розвідки Міністерства оборони України. А, Ми чекаємо далі ваші дзвіночки 223-09-71. Вікторе, дякую вам знову ж таки, а, особливо. Питання щодо молодих наших ну, комп'ютерних чомусь... генів, у нас їх достатня кількість на превеликий жаль. Вони продовжують за статистикою виїжджати за кордон на превеликі але, але вони багато і залишаються в Україні, залишаються, тому що за кордоном слава. є податки більше ніж в Україні да, я в Україні. Дуже часто вони взагалі ніяких mm -hmm. податків не платять, і вони працюють на закордонні фірми на силіконову долину. Я знаю є цілі фірми у Львові, у Києві mm -hmm. програмістів. Так от, те, що почалися кібератаки на українські об'єкти з боку Росії, це є відкриття скриньки Пандори. Бачите, я тому я ж принципово запитала, чому раніше не фіксували. Абсолютно тобто, точно це да? є це відкриття скриньки Пандори. Тому що, на відміну від Росії, де все централізовано, знаєте, так, дуже командним стилем uh -huh. відбувається, в Україні є велика кількість програмістів, які можуть атакувати російські об'єкти. Якщо вони цим займуться. То керувати цією стихійною атакою заборонити, наприклад, її з боку української влади буде просто нереально неможливо. Тому росіяни будять звіра. Якщо вони розбудять неорганізований стихійний супротив з боку українців, які почнуть атакувати російські об'єкти, їм буде зовсім не передавки. Ми зрозуміють думаю, росіяни якщо? дуже часто недооцінюють не можливості самоорганізації українців. От вони, коли ми ж можемо на цьому зіграти, але чу чомусь... коли вони починали наступ на український Донбас, uh -huh. вони розраховували, що українська армія деморалізована, вона зруйнована фактично Януковичем. Нічого не відбудеться. Що відбулося? Добровольчі батальйони пішли на Донбас і допомогли зупинити ворога. Зараз можуть з'являтися добровольчі кібербатальйони. І те, що Росія перейшла певну межу і почала атакувати наші об'єкти, ви знаєте, була кібератака достатньо серйозна на е, е, західний енергетичний острів взимку, е, десь під різдво, це є дуже необачно з боку агресора. Ну, я все одно. Я чому думаю, що Російська Федерація все дуже на кілька кроків вперед прораховує. І тим не менше помиляється. помиляється Якби вони да. прораховували на кілька кроків вперед, то Янукович би не тікав ну, з України, вони би вже зайняли хотіла, всю, всю Новоросію. Я. Бачите, в ми справу і ми прораховуємо, але треба зрозуміти, що у нас інша держава завжди легше воювати диктатурі, ніж демократії. Ви не уявляєте, з якими труднощами стикався Уінстон Черчилль під час Другої світової війни у себе в Великобританії? Навіть існувала прогітлерівська профашистська партія? Яка діяла в Великобританії, пізніше, вона була заборонена, і її учасники були арештовані. Але Великобританія, як держава демократична, не могла її просто взяти заборонити. Немислими було би, щоб у Сталіна в радянському Союзі діяла якась прогітлерівська політична партія, яка небудь інша крім комуністичної партії. Ну, а до речі, так у... да. а в Великобританії це, це, це було, і вони мали ці проблеми вирішити. Вони їх вирішили, зберігши демократію, що на Звичайно важливо вигравши війну і зберігши демократію. Ми зараз в тій ситуації ми зараз маємо більше свободи, ніж ми мали за Янукова, що Ми маємо більше свободи, ніж ми мали за кучми. Ми маємо зараз таку, знаєте, вольницю десь приблизно, як в 91-92 роках, одразу після зависи. Зру... Я запитав зруйнування радянського погано? союзу. Чесно. Мені здається, це добре, тому що українці інакше не можуть. Але це має свої недоліки. Будь-яка річ має дві сторони. І от е, мені здається, що у цій загальні, в цьому хаосі демократичному, який зараз існує в країні, необхідно, щоб був кістяк. І цим кістяком має бути влада, яка має дбати, як ви кажете, на два, на три, на чотири кроки вперед. У Нас 9 хвилин, ми тоді повертаючись, але ця влада в тому складі, яка зараз є. Вона спроможна прораховувати на 4 на кроків кроків От Верховна з... рада. Ми повертаємо до нашої теми, Будемо підсумок вже такий підбувати. Вікторе. От я дякую перша цікава розмова. Uh -huh. Ну чесно, давно таких експертних точок зору не було. Напевно, ще тому, що маєте досвід і були всередині парламенту, саме як депутат, а не журналісти-експерт. Але хочу зрозуміти, ця влада у тому складі, яка є на сьогоднішній день. Вона спроможна прораховувати на 5 кроків вперед? Економічна влада ні, да. тому що власне і виникла недовіра до цього уряду, і він піде у відставку. Ті, хто займаються проблемами національної безпеки і оборони, так. Я не скажу на п'ять кроків вперед. але на два кроки вперед вони можуть прорахувати. Інакше би не вдалося відновити той потенціал, який зараз мають Збройні Сили України. Надійшло багато нової військової техніки. Не Організу... треба от, про це забувати, треба це шамочі, організований... що постійно озвучили в ефір, Бо якось У нас дуже мало позитивної інформації. А це треба. Я дякую. У нас гості, які приходять на перше місце, завжди коли говорять про зміни, ставлять обороноздатність і армію зміни на перше місце, і про це варто постійно наголошувати ну, і згадувати е організований такий міжнародний фронт на підтримку України. Ви знаєте, все ж могло бути набагато гірше і інакше, коли в 2008 році Росія напала на Грузію. То максимум, чого добилося грузини, це висловлення глибокої стурбованості з боку Європейського Союзу. А Барак Обама, президент Сполучених Штатів, через невеликий час після цієї агресії заявив про перезавантаження стосунків американо-російських відносин. Тобто, забудемо все старе, як кажуть росіяни, хто старе, пам'ятати тому глас вон і почнемо все з чистого листа. Тобто. Те, що нам вдалося за цей час, нам, як Україні, вдалося зробити, воно дорогого варте. Була організована міжнародна ізоляція Росії багато в чому. Подивіться, що робить Путін. Ця гібридна війна, яка йде проти України, вона так само йде проти Європи. Може, європейці не до кінця це усвідомлюють. Атака російські атаки в Сирії привели до зростання кількості біженців. Біженці йдуть до Європи і будуть там націоналістичний настрої. Націоналістичні партії Європи давно підтримуються фінансово Росією. Росія підтримує і надавала вже два рази банківські кредити, достатньо суттєві національному фронту Ліпена у Франції. Вони підтримують партію Йобік націоналістичну у Угорщині. Вони підтримують. В Болгарії націоналістичну партію відповідно. Вони активно підтримують Сербію. І Зараз там наростає конфлікт між Сербією і Чорногорією, угу. тому що Чорногорія буде прийнята в НАТО, а Сербія активно виступає проти, проти вступу до НАТО. І там є незакінчені, заморожені конфлікти, я би сказав, у Боснії і Герцеговині, і також Сербія-Косово. Тобто в Боснії і Герцеговині це взагалі приклад, як не треба робити вирішення конфліктів. Хорватія це приклад, як треба робити, угу. тому що там був приклад мирного врегулювання у Вуковарі. А в Боснії і це країна, за деятинськими угодами перетворилася в щось таке, що абсолютно недієздатне. Там є федерація між е, Хорватією, е, мається на увазі між Хорватами, які живуть у боснії і Герцеговині, і мусульманами. Це федеративне об'єднання е, БГ Боснія і Герцеговина. І поруч є ще е, країна сербська, е, вибачте, Республіка Сербська, яка об'єднується із Боснією і Герцеговиною у конфедерацію. Відповідно, для того, щоб вести скоординовану митну політику, наприклад, однакові мита стягувати, необхідно рішення конфедеративного парламенту. А вони не можуть досягти цього рішення. Вони навіть не домовилися про спільну форму свідоцтва про народження. Закрилися підприємства, зруйнувалася промисловість, немає інвесторів, немає єдиних правил гри, незабезпечена логістика по країні. Тобто переважна більшість боснійців намагаються працювати у хорватії, в словенії, італії кудись подалі, аби подалі від своєї рідної країни. Дуже подібне, правда да, ну, дуже потім при... Я, зараз <плес> слухаю, Навіть немає шос чесно кажучи, говорити. Але там але, там, там дуже, ще гірша ситуація. Ви дуже знаєте, дуже схожі всюди. Ви знаєте, що росіяни одним? хотіли для нас? Був один із проєктів, який нам намагалися накинути, uh -huh. щоб Україна і Орло чи ну мається на увазі, як вони називають ДНР ЛНР, утворили між собою федерацію. А ще ми об'єдналися можливо в перспективі в конфедерацію з Кримом. І щоб всі частини цієї федерації і конфедерації мали право вето на будь-які зовнішньополітичні рішення. Оце був би тягар, який би нам дав назавжди заморозив би нас в сфері впливу Росії. Не дай Бог нам піти саме боснійським шляхом. З іншого боку, хорватський шлях є позитивним. Ви знаєте, Республіка Сербська, яка була вибачте, сербська країна в даному випадку, яка була утворена, так як Донбас на східних теренах Хорватії, була звільнена. Так була звільнена протягом військової операції за два дні. А у нас господи з тринадцятого квітня 2014-го... Почекайте, але перед цим було 4 роки підготовки 4 роки підготовки до цієї операції. Ми зараз підготовка уві собі, де? що це може бути підготовка. Де? Але е, на півночі, в східній Славонії, це регіон, який примикає до Сербії, там де Вуковар, де були найстрашніші бої. Хорвати відмовилися від військової операції, і за посередництва організації Об'єднаних Націй вони добилися плану мирної реінтеграції, що серби угу. відступили із Вуковару і дозволили з. При, за умови збереження самі серби, самі серби певних прав сербів угу. е, Вуковарських е, війти до Хорватії, і це вдалося. В них були поліцейські угу. патрулі. От я щойно там був, нам розповідали, де був один серб, один хорват, і один представник ООН, наприклад, е, вони проводили роздачу хорватських паспортів. Ну вони ще ж це було в 95-му році, треба розуміти. Потім ті, хто не захотів отримати хорватський паспорт, виїхали до Сербії. Вони проводили амністію, але амністію не огульно всім разом. Амністію, як вона і в Україні, має відбуватися По конкретних прізвищах, як конкретні прізвища розглядалися в судах. Так, і mm -hmm. якщо було о, точно підтверджено, що він не брав участі в етнічних mm -hmm. чистках, вбивствах людей у зґвалтуванні, тоді, тоді вони мали право повернутися до Воковару або на територію mm -hmm. Хорватії. Повернулося майже 200 тисяч чоловік назад. Mm -hmm. Тобто але ця амністія, наскільки я зрозумів, наших хорватських друзів триває навіть зараз, можуть подати документи. Більше того, теж дуже цікавий момент: це майно сербам. гарантували, що їхнє майно, їхня приватна власність на території Хорватії, навіть якщо вони виїжджають з Хорватії, є недоторканною, бо це приватна власність. От, ви їдете по хорватському місту. І бачите, раптом якісь згради, як вони кажуть, цебто будинки пробиті, прошиті кулями наскрізь. Поруч дуже гарно облаштовані, оштукатурені uh -huh. будинки. Я запитую, а, а що, де? що це таке. Де? Вони uh -huh. кажуть, це згради, є сербське. Я кажу, добре, а чого ви їх не відремонтуєте? Так сербське. Я кажу, що це значить. А вони каже, не продають. Не, не продають, тобто так. не залишаються їх майно? Вони залишаються власниками цього uh -huh. майна і не продають це майно. І тому ціле місто відремонтоване, але в ньому є там п'ять ж... чи 10 будинків, пробиті кулями, які вам Ця поїздка цікава була, так? Да? ну звичайно, надзвичайно звичайно цікаво. Необхідно це вивчати... туристична була ваша ні, це за свій рахунок. Ні, я мене ну, туристична. А, Відпочивали? ні я не відпочивав. Я а. їхав на міжнародну конференцію, все, яку я... проводив е... проводило українське посольство. А також українські волонтери Наталія Іщенка все, і Сергій все, все, Маругін. Але ви багато подивилися, так розумію. Для Безумовно, себе багато чого це... цікавого я. От вас слухаю, просто картинки ці уявляю. Одразу стає зацікавлено. Можливо, вже коли поїдете, я ж буду звертати увагу, тому що мені здається, коли ти просто приїжджаєш українці як у хорватію, як туристи, як да, правильно да, на морське узбережжя, да. де військових дій не було. Меж було внутрішній ці... хорваті. А буде цікаво подивитися. Так. Дуже цікаво. Якщо хочете, там є Лас, район Плітвіцькі озера, і там довкола Скільки них якраз була ця сербська країна сценарії, як кажуть хорвати, які застосовували. В Хорватії. Він був повністю російський. Тоді вони думали, що Росія просто політично підтримує угу, Сербію. Насправді. Навіть міфи ті самі. У нас кажуть про розп'ятого хлопчика і про те, що ми е, нібито в Одесі їли печені трупи mm -hmm. українці mm -hmm. на російському телебаченні. Про хорватів казали, що хорватські усташі е, є фашистами, вони відрізають пальці людей і роблять собі е, намисто з пальців е, вбитих людей. Ну очевидно, що це брехня як одне, так і друге. І таким чином формувався е, образ такого: знаєте, звіра Хорвати, якого не страшно вбити з боку серба. Рада була зустрічі. Все, Віктор Уколов політолог, народний депутат України, шостого скликання. Був гостем цієї частини. Так якось незвичний був цей ефір. Ми все. Ми завершуємо на сьогодні. Завтра зустрічаємося о 19.25. Будьте з нами, не перемикайте.